Сидона. Це от Сидона Вадима, ЦАПа з Миколаївської області, господарство 350 гектарів. Вирощували також Сидону, цибульку, при густоті 1 200 000 цибуля. Була вся стандартна, стандартного розміру. Із цього участка, туди ми робили фотографії, господарство взяло 558 тонн з 6 гектарів. Правильно, Вадим? 558 тонн з 6 гектарів. От така була урожайність, тобто густоту витримує. Подивіться на листовий апарат, він витягнувся за рахунок того, що була густота, але цибулька докачалася, вона була вся стандартна, нормальна. Снимок, где селка по селке тоже, да? Да, да, да. А ще ж був варіант такий цікавий, що Сидона цибуля взагалі типу змішаного, і за рахунок того, що вегетаційний період не сильно довгий, що ви можете втримати, вам не потрібно втримувати ще додаткових 2 неділі її, коли вона ще докачується. У Вадима був досвід, що вони що зробили? Дощ пройшов, ми пересіяли дві машини, і вийшло машину. Получилось десь 16 строчечок у вас. Получилось десь 16 строчечок, і такий був і густота десь 1 600 000, наверное, да? Удобрення руками підсипали, тому що видно було, що не вистачало того питання, яке було общее, підсипали в дерево. Але участку і те урожай. Ну, на цьому... там за 110 було. Ну, але ми говоримо навіть не про те, що це система. Не потрібно так робити, такі густоту. Ми говоримо, що вона видержала густоту. Вона качнулася все-таки. Вона була сплошна. Да, просто була сплошна. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.